Долучилися. Ну, от, власне, обговорюємо майбутнє засідання позачергове Верховної Ради, яке має відбутися чи то в суботу, чи то вже в неділю. Ну, і от, поки що, так от, власне, аналізуємо і дискутуємо навколо того, навколо тих документів, які можуть бути покладені на стіл перед депутатами, якщо той стіл буде, бо от одне з можливих місць, де може відбутися засідання, це от дворик біля Верховної Ради. Як ви сприймаєте такі заходи, чи дійсно потрібно вдаватися до того, аби виводити депутатів на свіже повітря, аби не наражати їх на небезпеку от у замкненому, хоча і немаленькому приміщенні, як сесійна зала? Ну, насправді треба зрозуміти, що ця практика вже розпочата і, власне, дискутують стосовно того, наскільки правильно це все було зроблено в Дніпрі, тому що саме вони показали приклад для всієї України, яким чином можна проводити засідання, адже вони є нагальними для вирішення поточних проблем як міста, так і країни. З іншої сторони, ну, в принципі, це порушує ряд законів, прямо опосередковано, тому що у нас є чітко визначений регламент і процедура голосування. В разі, якщо це не є системою Ради, тоді можна піддавати сумніву навіть в правовому полі стосовно законності прийняття таких рішень. Якщо, от, пане безумовно... Владиславе, процедурно поясніть, як це повинно відбуватися. Тобто, мають же ж в першу чергу внестися зміни до регламенту. Голосування руками для змін до регламенту може бути чи ні? Ви розумієте, тут, в принципі, ми попали в таку, скажімо, з обидвох сторін в неправову ситуацію. Тому що, з однієї сторони, якщо Верховна Рада збереться в стінах парламенту для того, щоб хоча б внести тимчасові зміни в регламент і перенести свої можливі засідань на внутрішній дворик, то, в принципі, ми порушимо законодавчу норму стосовно зібрань певної кількості людей під час карантину. З іншої сторони, якщо цього не зробити, тоді ми порушуємо закон про регламент, адже там чітко вказано, як, за якою процедурою, послідовністю, і саме навіть вказано, що виключно системою Рада мають прийматися ці рішення. Це означає, що ми порушимо інше законодавство. Так чи інакше, парламент, якщо навіть не збереться, знову ж таки порушить інші процедурні вимоги, тому що він має приймати рішення поточно важливі для держави. Як не крути, все одно ми вийдемо за межі правового поля. А і хіба тому, прем'єр-міністр єдиний... не говорив про те, що от, ну, от ці засади і норми, які, власне кажучи, діють зараз при карантині, він говорив, але це не стосується Верховної Ради, ну, пам'ятаємо, ми його брифінг, і він про це говорив. Тобто, якщо отут рішення уряду, постанова, точніше, не стосується Верховної Ради, то тоді що може бути, ну, от, на першочергових таких етапах, першочергових кроках у засіданні, позачерговому засіданні Верховної Ради, що може бути тоді порушено. Якщо вони зберуться для змін у регламенті, у сесійній залі далі вийдуть на вулицю, далі будуть по-інакшому голосувати. Чи є? Так, ну це саме ситуація, яка склалася, це саме логічний вихід. І тому, що будь-які закони, які будуть прийняті з рук, мусять мати іншу процедуру. Тому не лише треба внести поправки і якісь зняти заборони стосовно закону про регламент. Треба, як мінімум, ще й в стінах парламенту розглянути саму процедуру, тому що, а хто буде лічильною комісією по підрахунку голосів, яка рука вважається прийнятою, напівпіднята чи повністю піднята, в принципі, яка має бути розстановка і розсадка цих людей, чи буде дотримуватися принцип там відстані, які кількість часу треба цю руку тримати піднятою. Тому тут безліч таких суто побутових уже моментів, які мусять бути прописані в нову редакцію, тимчасово, напевно, про регламент. Інакше, я ж кажу, що ми виходимо за межі правового поля. Але, власне, Верховна Рада мала би про це подумати заздалегідь. Ми бачимо, що поки що на організаційному рівні, на жаль, фракції в цих питаннях демонструють не надто високий рівень організації і самоорганізації. Тобто, найімовірніше, ми побачимо позачергове засідання, на цьому позачерговому засіданні депутатів у всіх спеціальних костюмах захисних, масках, рукавичках. Ну, от, добре, напевно, що зараз немає у нас голосування за відбитками пальців, про яке так часто і активно говорили. Пане Владиславе, що стосується порядку денного? Багато і представників різних політичних сил говорили, що в першу чергу готові будуть голосувати за зміни, які стосуються безпосередньо життя звичайних громадян під час карантину. Більш спрямовані на соціальні. Що стосується більш серйозних питань, як думаєте, чи будуть вони на порядку денному? І якщо будуть, наприклад, у вигляді, там, що стосується
І ОРДЛО, так, і ті такої комісії, яка власне збиралася онлайн 25 числа у середу, або якісь там, не дай Боже, можливо, і земельні питання, якісь такі от важливі для України історичні питання будуть торкатися, як думаєте, чи ні? І до чого це може призвести, враховуючи карантин? Чи будуть виходити люди, які не сприймають той чи інший важливий закон для нашої держави, все-таки збиратися під Верховну Раду? Ну, от, використовуючи карантин, будуть важливі питання піднімати чи ні, як думаєте? Якщо ви говорите про те, чи можливий сценарій, при якому під час карантину, під час виїзного, умовно кажучи, у внутрішній дворик, засідання Верховної Ради можуть бути прийняті історичної ваги питання на кшталт питання про землю, ну, мені здається, станом на сьогодні, виходячи з головних спікерів влади, це питання ніби знято. Тобто нам, умовно кажучи, дали гарантії стосовно того, що цього не відбудеться. І ніхто не буде маніпулювати ситуацією зручною для прийняття потрібних для когось, для влади рішень. З іншої сторони, так само варто зазначити, що питання ОРДЛО теж не відноситься зараз до саме компетенції Верховної Ради. Група в Мінську працює, це відноситься до окремого Міністерства закордонних справ, до самого президента і Офісу президента, який відповідає за міжнародну політику. Тому, як на мене, Верховна Рада зараз би мала подивитися на досвід інших країн, зокрема, наприклад, звернути увагу на заяву Трампа, який стверджує, що якщо карантин спричиняє для країни більше шкоди, ніж сама епідемія, то, можливо, варто переглянути режим надзвичайної ситуації, надзвичайного стану, який там введений в певних штатах і містах. Ось підтримка саме уряду, Верховною Радою, як на мене, мала би бути головною. Я чув неодноразово на різних телеканалах головні спікери, як лідери фракції, давали запевнення, що вони будуть робити все необхідне для того, щоб посприяти українцям, громадянам та зупинити економічний колапс, який виникне потім. Але конкретно якихось пропозицій у вигляді законодавчих актів на Погоджувальній Раді ми... Ну, відверто, я, наприклад, не знаю по результатам Погоджувальної ради. Це означає, що, скоріш за все, вони будуть розглядати найбільш нагальні поточні питання без обговорення якоїсь економічної стратегії і наслідків для України під час і після виходу з карантину. І, можливо, на жаль, будуть знов міжособиці певні, тому що ми бачимо сьогодні по деяким заявам саме монокоаліції про те, що не все нормально і всередині, і пішли взаємні звинувачення показових таких персоналів всередині «Слуги народу». І я не впевнений, що це не призведе до того, що будуть обговорюватися, можливо, більше внутрішні проблеми, якісь домовленості. І це може сильно завадити, в принципі, голосування. Ну, а от антиколомойський так званий закон, який, в принципі, підтягується під співпрацю, умовно кажучи, МВФу, чому я згадала і за важливі закони, як то ринку землі, тому що багато відкритих питань у МВФа до нашої країни, і, власне, тому досі не підписана співпраця. От, а оцей так званий антиколомойський закон. Ну, ви розумієте, антиколомойський закон є не лише вимогою МВФ. По факту він є вимогою українського суспільства. Тому ніхто не хоче, щоб окрема людина, навіть якщо він впливова і олігарх, я говорю про Ігоря Коломойського, міг одноособово спочатку віддавати банк, коли у нього безліч боргів, і вішати його на шию держави, потім банк забирати. Тому, з однієї сторони, це є вимогою і суспільства, і МВФ під часу. І для МВФ це є критично важливим. А з іншої сторони, МВФ зараз всіляко видає обіцянки стосовно того, що буде безповоротна фінансова допомога надана ряду країн. Я не чув, щоб серед цього переліку офіційних заявок числилась Україна, але тим не менше. Але для того, щоб проголосувати за такий закон, потрібна єдність. І потрібна, нехай ситуативна або постійна більшість. Потрібно 226 голосів зібрати в парламент. Так як ми розуміємо, що всередині монокоаліції є різні групи впливу, і вони зараз між собою ведуть міжособиці, то цього може не статися. Я передбачаю, що буде дуже складно прийняти цей закон. Якщо виходити з того, що, наприклад, саме от сьогодні розгорілася жорстка дискусія між двома представниками монокоаліції, між Гео Леросом і Миколою Тищенко, взаємоперепалка з звинуваченням в замовних статтях, і це все дуже публічно і яскраво. Я вже дізнавався в частини депутатів зі «Слуги народу» стосовно того, чи вони здатні взагалі сьогодні зібратися і говорити по суті справ, по тому, що важливо для держави. Чи вони будуть розглядати внутрішні конфлікти, будуть ділитися на групи соросят, коломойських і всіх решта. То вони зараз стверджують, що для більшості не зрозуміло, куди
піде ця конфліктна лінія між Тищенком і Леросом, хто за цим стоїть, кого, де, куди, там, не знаю, розставляє або кришує на рівні Києва, наприклад, офіс президента на чолі з Андрієм. Тут давайте я нагадаю нашим глядачам, про що йдеться, зокрема, торгує національними інтересами. Так, роботу голови Офісу президента Андрія Єрмака оцінює народний депутат від «Слуги народу» Гео Лерос. У Фейсбуці обранець назвав Єрмака безпринципною людиною, яка працює лише заради власної вигоди. Раніше парламентар в одному зі своїх інтерв'ю розкритикував домовленості у Мінську про створення консультативної ради за участі представників окремих районів Донецької та Луганської областей. Ну, а після чого президент України звільнив Гео Лероса з посади свого позаштатного радника. Тоді народний депутат заявив, є ризик, що своїм підписом глава Офісу президента де-юре визнає суб'єктність ОРДЛО. І додав, не розуміє, навіщо Єрмаку такі консультації, адже за столом переговорів вже є Росія. Після цього Лерос разом із групою нардепів від «Слуги народу» підписали звернення до Володимира Зеленського, де виступили проти створення консультативної ради. Тим часом у спецпредставництві ОБСЄ повідомили про новий орган за участі делегатів ОРДЛО, говорили на нормандському саміті у Парижі ще у грудні минулого року. Ну, от так, дійсно, ситуація така. Як ви вважаєте, пане Владиславе, от цей конфлікт Гео Лерос, Тищенко, Єрмак, це такий, власне, приватний, одиночний випадок, як то було, пам'ятаєте, з Поляковим, як то було з народною депутаткою, яку потім з фракції вигнали. Як вам здається, чи це ознака такої вже тріщини, яка з'являється серед монобільшості? Бо пам'ятаємо, то мажоритарники по питанню землі так окремо протестували, то потім близько 50 депутатів відкритого листа публікували стосовно незгоди зі створенням консультативної ради. По питанню Лероса, це таке точкове, чи це ознака вже великої кризи і майбутнього розколу у фракції? Як вважаєте? Ну, Володимир, для справедливості варто відзначити, що у нас, в принципі, демократія, свобода думки і свобода слова, тому будь-хто навіть з коаліції, неважливо, вона представлена однією фракцією чи декількома, має право на власне виявлення, має право не бути згодним з більшістю. З іншої сторони, оцих тріщин, яких ми бачимо, все більше і більше. І рано чи пізно ця зелена стіна, яка тримає, власне, владу, може просто розсипатися. Є об'єктивні речі, такі як внутрішні групи впливу і різноманітність інтересів цих груп впливу, а є певні показові маркерні речі. Саме оця історія стосується якраз останнього моєї тези. Тому що занадто вже публічний відкритий цей конфлікт. Є прямі звинувачення з прямими доказами проти Миколи Тищенка, про його співпраці з представником попередньої влади Віталієм Кличко. Є зараз звинувачення безпосередньо Андрія Єрмака. Причому, якщо раніше ходили розмови всередині фракції про те, що таке рішення і саме його виступ на брифінгу, як ми пам'ятаємо добре, тоді є скоріше ознакою поступок в бік Росії, то на сьогоднішній момент ми бачимо, що саме Гео Лерос відкрито звинувачує на своїй фейсбук-сторінці саме Андрія Єрмака в посібництві і Миколі Тищенку, і в тому, що він своїм підписом, власне, наніс шкоди державним інтересам і порушив існуючу тут лінію Мінських угод. І, власне, на сьогоднішній момент мені здається, що це в період карантину, коли потрібно приймати швидкі професійні рішення, а досвіду і професійних навиків влади недостатньо, то їхня єдність – це єдине, що могло би їм дозволити швидко приймати рішення. Якщо цієї єдності немає, і ми побачимо ці конфлікти, ми побачимо про те, хто є хто, ми побачимо подальше звинувачення з відкриттям і викиданням, вибачте, брудної білизни, то, як я вже сказав попередньо, ми можемо перейти від конкретики рішень до обговорення, хто в чому винен, і з взаємними образами і доказами. Це деструктивна практика, і мені здається, що наслідки від такого можуть бути негативні. А тут особливо в перспективі майбутніх виборів місцевих. Так, а тут у мене поточення з приводу підпису, якому власне Андрій Єрмаку закидає, так, обвинувачує Гео Леросу, тому що він так легітимізує і визнає де-юре суб'єктність ОРДЛО. А от що стосується того, що будь-яку суб'єктність надає документ, який проголосований в Верховній Раді, а все решта, ну, як і сам Єрмак каже, це, ну, такі попередні дорадчі
наші, можна сказати, і зібрання, і ті ж такі документи, вони несуть, швидше за все, такий більш рекомендаційний характер. Тут, як ви бачите, наскільки дійсно підпис Єрмака може надати ваги і суб'єктності ОРДЛО? Ви розумієте, якщо говорити про документи державної ваги, то безумовно, ми говоримо, наприклад, на рівні законів, то безумовно вони мають бути прийняті, або якщо це міжнародні акти, ратифіковані Верховною Радою. І лише тоді в правовому полі і в міжнародному праві є суб'єктність того чи іншого, ну, якби домовленості, так, або, або представника. Але ж ми не маємо визначено законодавством українським або міжнародний той формат, який зараз зібрався в Мінську або навіть нормандської зустрічі. Тобто це ініціативна група по факту по вирішенню проблеми. І вона напрацьовує і напрацьовувала від початку конфлікту певні рішення. Тому з юридичної точки зору, безумовно, можна говорити про те, що суб'єктності ОРДЛО, власне, не надано. Але ж Російська Федерація намагається втягнути в перемовні процеси на рівні держави, саме представників ОРДЛО, для того, щоб визнати їхню суб'єктність. І неважливо, це буде в правовому чи тільки в інформаційному полі. По факту, таким чином вона досягне того, чого прагне. Це визнання внутрішнього українського конфлікту. І коли Андрій Єрмак, в принципі, робить такі речі, такі заяви і ставить такі підписи, по факту він просто дещо, скажімо так, заручник ситуації, сподіваюся, він це розуміє, через те, що Україна, в принципі, не має в правовому полі оцей легітимації всіх цих мінських угод на рівні законодавчому. Тому у нас немає, у нас не визначено, яким чином ми будемо рухатися по цьому мінському формату в цих угодах. Відповідно, він бере на себе відповідальність, і зараз цю відповідальність він несе. А от на яких підставах, хто йому дає такі повноваження, як очільник Офісу Президента, яким чином він опиняється фактично і ставить якісь певні підписи, неважливо під яким документом, яким чином він опиняється у мінських перемовинах, ну, тобто невже це повноваження керівника Офісу Президента? Ну, тут трошечки незрозуміло. Абсолютно вірно, ви зауважили, тому що тут, дивіться, тут просто проблема в тому, чи не занадто багато ваги керівник Офісу Президента, раніше Андрій Богдан, тепер Андрій Єрмак, має в критично важливих для держави рішеннях. Тому що слабкість президента певним чином демонструється сильною фігурою або занадто навіть сильною керівником Офісу Президента. Володимир в попередньому питанні зауважив і так доповнив мою думку стосовно того, що напередодні місцевих виборів. Так, напередодні місцевих виборів голова керівника Офісу Президента втручається в розмови і в побудову стосунків з регіональними елітами, зокрема в Києві. І неодноразово вже говорили що, про те, що Єрмак взяв на себе або керування, або кришування, як там, як то, які формулювання має, наприклад, над Києвом, і розставляє смотрящих. Через що тут, і виникла власне. До речі, тут Владислава, спробую подискутувати з вами, колеги, бо от коли ви ставите питання про легітимність і повноважень Андрія Єрмака, давайте тоді йти до кінця і ставити під питання легітимність підписів Леоніда Кучми і повертатися, в принципі, до початку мінського процесу. Бо от виходить, що, певно, ви говорите про те, що це має бути підпис міністра закордонних справ чи президента, а от у нас люди, які, по суті, за своїми законними повноваженнями не мають права ставити ті підписи, але ставлять. Я думаю, що ми повертаємось тут більше до дискусії про те, що є конкретна директива президента, є конкретне доручення президента, яке людина реалізовує. Ну, от, власне, принаймні так намагаюся захистити і пояснити, мабуть, логіку так Офісу президента, який делегував саме Єрмака на оцей переговірний процес. Ну, а з іншого боку, якраз таки і не можна було закидати, наскільки цей мінські угоди, наскільки вони мають вагу у законодавчому, так би мовити, українському полі. Можна тому вважати їх міждержавним документом. Так от, власне. І тоді таким чином можна було викручуватися. Хіба ні, пане Владиславе? Ви розумієте, що це все наслідки, знову ж таки, невизначеної стратегії дій стосовно реалізації Мінських угод. Давайте, це, знаєте, широка тема, але давайте будемо відверті. Порошенко в Мінську угоди підписав, але за свою каденцію Верховної Ради, в якій фактично мали більшість, так і не був пророблений механізм їхньої реалізації. Формула Штайнмайєра, яка навіть збирає мітинги на вулицях і цілі акції протесту в суспільстві, теж була прийнята Порошенко, алгоритму їхнього прийняття на законодавчому рівні немає. До речі, Порошенко ж говорить, що це і була така стратегія – підписати Мінськ і його не виконувати.
Але ви розумієте, ця стратегія по факту приведе до того, що успішно реалізує навколо своїх кордонів Російська Федерація. Це заморожених конфліктів, в яких де країни страждають від своєї невизначеності. Ми говоримо про Придністров'я, ми говоримо про Абхазію. Російську Федерацію цілком влаштовує, якщо територія ОРДЛО нашого Донбасу, власне, по цьому самому сценарію буде заморожена. Коли вона і не визнана, і не може інтегруватися назад у склад єдиної суверенної держави, і не визнана ніким як окрема держава, відповідно, цей статус невизначеності не дозволяє далі рухатись державі, що повністю влаштовує Російську Федерацію. Тому ця стратегія, про яку ви говорите, коментуючи слова Порошенка, власне, є скоріше на руку Російської Федерації. А повертаючись до питання Кучми і Єрмака, також хотів сказати, що коли направляли саме Кучму на переговорний процес, керувалися певною логікою і визначали декілька критеріїв. Це мала бути особа, добре відома українцям з побудовою, власне, репутації, зрозумілою, очевидною репутацією. Це мала бути персона, яка не роз'єднує країну, яка зрозуміло, як для Сходу, так і до Заходу, і персона, з якою готова спілкуватися Російська Федерація. По цим критеріям і, власне, за згодою особистісною, Кучма повністю підходив. Тепер, коли обрали Єрмака, як, ну, по суті, основного переговорника в Мінському процесі, керувалися теж певною логікою, але вже іншими критеріями. Людина, яка розуміє сутність міжнародної політики, адже таких у владі насправді небагато. Там буквально декілька осіб, і, напевно, ми їх можемо на пальцях перечислити, не знаю, Кулеба, Пристайко, Єрмак. Людина, яка сприймається як переговорник Російської Федерації, і людина, якій може довіряти Зеленський, адже він несе особисту відповідальність за ті рішення, які будуть прийняті на період його президентства в питаннях конфлікту на сході України. Тому я впевнений, що головною особою, яка остаточно затверджила кандидатуру Єрмака, був саме Зеленський, і він її вибрав по принципу довіри і інших критеріїв, необхідних для того, щоб цей переговорний процес міг відбутися. Все. Ми не говоримо про якусь юридичну освіту, ми не говоримо про наявність стратегії, тактики в діях Єрмака. Ну, тому, на жаль, такі примітивні критерії визначають тих постатей, які далі вирішують долю держави. І, власне, і примітивна логіка визначила, напевно, підпис під цим документом. Треба якось рухатися, треба досягати миру. Російська Федерація без цього на поступки не піде, а нам потрібно демонструвати прогрес в досягненні миру. Цим керувалася влада. Тут у мене питання, а де там підпис Порошенка? От я щось не зустрічала під Мінським протоколом. Ну, те, що, як правило, зазвичай закидають. Ну, тобто, от я все причепилась до легітимізації цього документа. Там же в нас, можливо, мається на увазі те, що мінські протоколи, вони ж були підкріплені листами від кожного представника, які, власне, підтвердили, сказали, що от вони погоджуються з тим. Тобто, був лист від України офіційний до ОБСЄ. Тобто, ми дали, власне, погодження ОБСЄ, ну, і, власне, погодилися з тим, що було написано у протоколі, який підписав наш представник Леонід Кучма. Так от, власне, і ще представник, дуже важливо, там прання. Наталка права в тому, що реально підпису саме Порошенка під документом немає, тим більше не перших мінських угодах. Але із Володимиром погоджуся, є принцип легітимування права підпису. Фактично, коли обирали Кучму, то, власне, це право йому і було передано, по-перше. По-друге, я абсолютно переконаний, що навіть Кучма, незважаючи на те, що був президентом України, не мав би права і не погодився, виходячи з розуміння всієї ситуації, без згоди на те керівництво держави, безпосередньо президента, підписувати в Мінську будь-які угоди. Тому я абсолютно переконаний, що перед тим, як були поставлені будь-які підписи і представлена позиція саме Кучмою, вона була узгоджена з Порошенко, і однозначно він несе відповідальність за прийняття цих рішень і, як і в подальшому, їхню реалізацію. Але якщо Порошенко не хотів їх виконувати і влаштовувала ситуація такої затяжної війни, то, власне, зараз Зеленський вже прийшов на інші репутації з іншими обіцянками. Він основним своїм завданням на всіх етапах казав, це є припинення війни на Сході. І тому зараз, я повторюся вдруге, що їм вкрай важливі демонстрація поступок на фоні інших провалів поточних в роботі цієї влади.
Пане Владиславе, повертаючись от до того, з чого ми сьогодні почали з вами нашу розмову про майбутнє засідання парламенту, також говорять про те, що дуже важливим моментом будуть зміни до держбюджету, які от будуть також розглядатися як такі термінові разом із пакетом законопроєктів по коронавірусному питанню, по протидії і підтримці економіки, і підтримці українців у ці складні часи карантину і економічної кризи. Як ви сприймаєте, принаймні, те, що обговорюється нині в публічній площині, от ті скорочення, збільшення видатків, скорочення профіцитної частини, доходів. Ну от десь розрив, говорять, що принаймні за нинішнім проєктом розрив бюджету ще збільшиться на мінус 200 мільярдів гривень. Ну от уріжуть культуру, уріжуть дуже багато всього. Навіть вже поставили під питання «Слуги народу» для себе так поки внутрішньо реалістичність проведення місцевих виборів. Це питання жовтня. Як ви сприймаєте усе те, як вам такий проєкт бюджету? Слуги народу, до речі, дуже неоднорідно висловлюються стосовно того, будемо голосувати чи ні. Скажімо так, Олександр Ткаченко говорить, голосувати точно не будемо, вважаємо неприпустимим. Інші фракції також критикують. Яке ваше бачення того от цих правок до державного бюджету, які нині будуть розглядатися? Дивіться, як на мене, мені здається, що трошки помилково влада пішла по сценарію надзвичайної ситуації, тому що закон про надзвичайний стан, він всеобширний, і він стосується різних моментів, які можуть настати для того, щоб був він введений. Тому, як на мене, потрібно було просто оголошувати надзвичайний стан, але з мінімальними обмеженнями для громадян, тоді би всі інші правові акти, які узгоджувалися цим законом, мали би свою реалізацію, в тому числі переорієнтація економіки, в тому числі там переозначення якихось промислових напрямків і потужності, в тому числі передача коштів від одних сфер діяльності, життєдіяльності країни до інших сфер. Коли в нас на законодавчому рівні статус надзвичайної ситуації не визначений, а він визначається на рівні уряду, то відповідно зараз у нас відбудеться маса запитань. Зрозуміло, що якщо країна живе в особливому режимі, а бюджет стосується звичайного нашого режиму життя, то він потребує кореляції і корекції. Зрозуміло, що зараз, коли заборонені всі культурні заходи, то реалізація бюджетів, наприклад, на культурні якісь спортивні заходи, є не більше, ніж акумулювання там коштів, які можуть і розподілені бути, і зникнути. Давайте будемо відверті, да, з цих міністерств. А їх явно буде не вистачати в інших напрямках, в напрямках забезпечення, наприклад, медичному. І тому кореляція бюджету є абсолютно необхідною, обов'язковою річчю. Саме тому сьогодні збирається Верховна Рада. І грамотний перерозподіл коштів з направленням, з спрощенням процедури їх якби витрат на вкрай необхідні речі є обов'язком і зараз спільною співпрацею уряду і парламенту. Чи будуть ці кошти перерозподілені власне на саме потрібні напрямки, за яким принципом, в яких обсягах, чи є знову ж таки тактика роботи, на який період розраховується забрання цих коштів. Уявимо собі, що через місяць карантин закінчиться і надзвичайна ситуація, а кошти, які були на культуру, освіту, наприклад, і спорт розподілені. Чи повернуться у цю сферу, це питання також. Зрозуміло вашу думку, почули вас. Дякуємо, пане Владиславе, за цікаву розмову, за аргументи. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Владислав Дзвідзінський, політичний експерт. Спасибі, що долучилися. Дуже дякуємо вам. Ну і рухаємось далі, адже майже 150 людей з підозрою на пневмонію шпиталили в Орду. Про це розповіла омбудсвумен Людмила Денісова у Фейсбуці. Серед хворих двоє дітей. Денісова каже, діагностувати коронавірус на тимчасово окупованій території нині змоги немає.